цей день нам потрібен для того, щоб пам'ятати всіх наших героїв, нікого не забувати та якби показувати тих, хто віддав за життя, за нашу незалежність, за нашу свободу, за те, що ми зараз тут просто ходимо по вулиці. Це нагадування того, скільки людей положили своє тіло і душу заради вільної України, заради того, щоб ми не були під російською окупацією. Студенти зараз, як, напевне, ніколи, згуртувалися, об'єдналися заради боротьби за незалежність нашої країни, за звільнення від російської окупації, яка на наших теренах вже багато-багато років. Ми захищаємо не тільки наш дом, але взагалі і європейські цінності, демократичні цінності, за які ми боремося, оскільки ми вже обрали свій шлях до майбутнього вільної демократичної країни.